Якщо у вас ще немає садових ножниць, то ми маємо багато і можемо поділитись. Ножниці від Felco. Це така, можна сказати, новинка на ринку. Вони досить недавно з'явилися. Є з довшими ручками і з коротшими. Підійдуть для стрижки живоплотів або якихось великих кущів. Для дуже такої фігурної тендітної стрижки краще обирайте з тонкими лезами дюбуї або АРС. Тобто ці не підійдуть. А для живоплотів і для туї саме те, що потрібно. Популярніші ножиці для стрижки різних рослин – це АРС КР-1000. Дуже зручно ними вистригати різні фігурні рослинки, різні бонсайчики, топіарні форми. Дуже зручно, кущі і також живоплоти можна стригти ними без проблем. Ще є К800 з коротшими ручками, трошки коротшими лезами. На жаль, в них вони не змінюються, тут леза змінні, але закінчилися, очікуємо. Наступні ножиці у нас від Альпена. Гарно клацають. Живоплоти, кущі, прекрасно. Для фігурної, ну, можливо, трошки незручно буде, але великі рослини без проблем обріжете. Клацають класно. Якщо маємо, і досить доступні в ціні. Ще одні ножнички для стрижки. Менші, легенькі, штокер, Італія. Досить легенькі, класно буде ними стригати. Такими сьогодні обстрижемо бонсайчик. Садових ножиць маємо достатньо, підберемо кожному під його потреби і рослини. Різна цінова категорія – від 1500 і до 4000.